Всім привіт! Я розумію, багато хто з вас думав, що мене відправлять в АТО через минулий випуск «Золотого батону». Ні, я з вами. А тому ми сьогодні поговоримо про незрозумілі написи народних депутатів на своїх сторінках у Фейсбук. Наприклад, «Посадіть мене, Петро Порошенко». Про що ви подумали, якщо б прочитали таке? А про що ви подумали, якщо б дізнались, що таке написав народний депутат, ну, з певною орієнтацією? Щоб не виникало ніяких недорозумінь, ми напряму запитали нардепів, що Ляшко хотів цим сказати. Лідер радикальної партії Олег Ляшко на минулому тижні в себе у Фейсбуці написав: «Посадіть мене, Петро Порошенко». Як ви вважаєте, що він мав на увазі? Куди чи на що його посадити? Я ж не можу здогадуватись, що в думках Олега Валерійовича. Ну, то вже його особисте, а куди його і на що садити. Що він мав в виду, я не думаю, що був двойний смисл якийсь. Я думаю, що враховуючи його репутацію, він думав, що Порошенко його посадить і щось з ним зробить. Ну, може, у нього давня симпатія до Порошенка, ну, може бути. Просто він давно хоче привернути до себе увагу, а якось не привертається. Людина зайнята. Олег Ляшко працює на випередження, знаючи, що його методи поза... Ці методи ведення політичної діяльності як в залі, так і поза залою є на грані допустимого, просто йде на випередження. Розуміє, що може зняти депутатську недоторканність, він розхитує цю ситуацію, роблячи образ політичної жертви, яка не знаходить порозуміння у владі, а тому нібито може переслідуватися. Я думаю, що тут має значення прямий зміст. І я би не хотіла говорити про підтекст і особисті вподобання Ляшка. Він піариться на цьому, як завжди. Він же ж готовий сам собі щось зробити, аби тільки пропіаритися. Популісти, які очолюють партії, вони популізали, популіжуть і популізать будуть. Головне, люди добрі, якщо ви хочете жити в нормальній країні, Боже борони, не голосуйте за оцих Ляшків, за оцих, прості господі, прості партії, прості Капліна. Не робіть цього ніколи. Тому що вони вважають вас за ідіотів. І, на жаль, їхні сподівання ви виправдовуєте, коли за них голосуєте.